Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви бажаєте приготувати щось новеньке та смачненьке, тоді обов'язково зберігайте рецепт цього салату. Він виходить дуже смачний, ситний, хрумкий та соковитий. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно нашинкувати капусту. Її потрібно небагато, і для цього салату я беру фіолетову. Трішки перерізаю, щоб не була надто довга. І перекладаю в миску, в якій будемо все вимішувати. Кружечками нарізаємо мисливські ковбаски. Огірок розрізаю на 4 частинки. Краєчки, звісно ж, забираємо. І нарізаємо ось такими трішечки більшими шматочками. Яйця теж розрізаю на 4 частинки. Сюди ж ми додаємо копчений сир, який називається косичка. Він надає надзвичайного смаку та аромату. Кусочок мені вистачає на 2 таких порції. Роз'єднуємо обов'язково, якщо десь позліпалося. І вкидаємо в миску до всіх інших продуктів. Заправляємо все майонезом і перемішуємо. Солі в цей салат я не додаю. Вам, якщо не вистачає, перемішайте, скуштуйте. Якщо не вистачає, тоді додайте. Як бачите, виходить велика, повна миска смачного салату. Він дуже соковитий, хрумкий і доволі ситний. Тому рекомендую вам обов'язково спробувати. Це дуже смачно. Готуйте до святкового столу, ви не пошкодуєте. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.